дуже сумувала за того, що я вижила, бо мені було дуже тяжко прийняти себе новою. Момент взриву, і якось несвідомо я сховала голову, і потім я дивлюся, що я вже тримаюся за коліно, і одразу зрозуміла, що сталося. Я вже побачила, що нога збоку, і я не хотіла в це вірити. Я дуже сумувала за того, що я вижила, бо мені було дуже тяжко прийняти себе новою.